Що ж, вітаю, друзі. Підготовка цивільних до національного спротиву – надважлива історія, тому що, знаєте, багато хто з українців, хто з цивільного мирного життя, не знає, як взагалі підступитися до зброї. Тож, першочергове ознайомлення зі зброєю, власне, як з нею поводитися, як розібрати елементарно автомата, зібрати, як почистити зброю. Саме цим питанням і багато іншими питаннями опікуються інструктори військової 114-ї бригади ТРО. Такі заняття, вони проводяться практично двічі на місяць в кожному районі Київщини, і це дуже важлива історія. Що в неї входить, зараз будемо розбиратися в проєкті 450. Все спокійно. Національний спротив – це комплекс заходів для сприяння обороні України шляхом максимального залучення громадян до захисту безпеки, суверенітету та територіальної цілісності держави. Центр національного спротиву запрацював в Україні наприкінці лютого 22-го з початком повномасштабного вторгнення Росії. Його завдання – навчити цивільне населення методам стримування і відсічі противника як на вільних, так і на тимчасово окупованих територіях. Будь-який момент рашисти можуть знову сюди приїхати. І потрібно захищати свиненьку, можна так сказати. Тому треба, як мінімум, для свого захисту знати. Всі мають бути готові, як і фізична підготовка. І коли є така можливість зайнятися вогневою підготовкою, тактичною медициною, такі можливості не можна нехтувати. Я працюю сама педагогом-організатором, також є виховником гуртка військово-патріотичного виховання «Джура», виховую підростаюче молоде покоління, тому що це наше майбутнє. І тому це, ну, для мене особисто встати в 6 ранку у вихідний день і поїхати навчатися, це дуже круто насправді. В наш час вже зрозуміло, що ці знання ніколи вже зайві не будуть. Тобто вже потрібно постійно мати навики зброї. А ще краще, щоб у кожного українця була зброя на руках. А що більше до вподоби людям, от за вашими спостереженнями? На що більше звертають увагу, що чим більше цікавляться? Подобається чоловікам і жінкам, це однозначно зброя. Зброя, як вона працює, безпосередньо здійснити практичні справи стрільб з бойової зброї. Це інтерактивний тир – це одне, а бойова зброя – це зовсім інше. Наскільки складно опанувати цією зброєю? Нічого складного немає взагалі. Це, ну, звичайна річ, якою мають користуватися. Ну, на даний момент, я думаю, що більшість населення нашої держави. Не складно, якщо вивчав, практикував і мав справу з автоматом. А на початках і ріжок набоями наповнити непросто. А про збір, розбір годі й говорити. Для цього потрібна як теорія, так і практика. Це яка модифікація? Це АК-74. Чому працюєте саме з цією? Ну, це ж штатна зброя любого солдата, яку видають саму першу. Того з нею працюємо. Давити її вперед, вперед і вниз. Автомат Калашникова, скорочено АК, або ж по-народному Калаш, найпоширеніша у світі стрілецька зброя, був прийнятий на озброєння радянської армії ще 1949 року. Відрізняється не надто високою точністю, та при цьому невибагливий в експлуатації, доволі надійний. Автомати та кулемети системи Калашникова перебувають на озброєнні у 55 країнах. Щоправда, зброєрі досі сперечаються, а чи не скопіювали радянські конструктори свій Калаш із німецької гвинтівки Штурмґвер Вегер 44, бо схожість беззаперечна. Кілька років тому керівництво російського заводу в Ижевську дало команду покращити Калаш, аби будь-що випередити натівську зброю. Бо, наприклад, американська штурмова гвинтівка М-16 перевищує АК за дальністю стрільби у 1,2 рази, а за кучністю вогню у 1,5 рази. Та спроби російських зброярів закінчилися лише тим, що на Калаш навішали планок, піднічний приціл та ліхтарик. Покращення на болотах, як воно є. То як виглядає процес розбирання автомату? Те, чому ви навчаєте? Так, звичайно, нічого складного немає.
Всього достатньо для того, щоб почистити зброю і обслужити. От і врешті, щоб набути теоретично-практичних цих навичок і знань, скільки потрібно розібрати і зібрати автомат, щоб бути професіоналом? Чим більше, тим краще. Справді ще раз. А чим більше сьогодні цікавляться і в чому складно навчити, скажімо так? Цікавляться? Та українці цікавляться тактичною медициною і поводженням. Власне, ну а про важливість української історії та легенд в новому випуску «Культурного десанту» розповів Олесь Санін, відомий режисер, привіз свій фільм «Довбуш» на передову, аби показати українським воїнам. Здоров'я, мене звуть Коля Сірга. І сьогодні ми покажемо вам сюжет про те, як Олесь Санін, мій колега, приїхав на Донеччину для того, щоб показати військовому свій фільм «Довбуш». Часто буває, що ідея більша, ніж вчинок. А є і часто буває, що життя стає менш, особливо зараз і тут, важливим, ніж те, що ти зробив. Я зараз знаходжуся в одній з військових частин поруч лінії зіткнення. І сюди ми приїхали показувати наш фільм «Довбуш». Ну, по причині того, що я б дуже хотів, щоб вони фільм і подивилися. Вони для мене важливий глядач, а вони не можуть піти зараз в кінотеатр купити квиток. Тому ми нашу знімальну групу синхронно з прокатом в кінотеатрах ми ще показуємо, ну, тим, кого ми любимо, знаємо і вдячні за те, що можемо знаходитись в мирних містах і дивитися кіно. Головна історія персонажа, про якого розповідав в фільмі, що він сам вирішив іти бороти свою землю. Він не буде нікуди тікати, він хоче жити тут, на своїй землі, і тут будувати щастя з тим, кого любить. От і все. Оце мій Довбуш. Ми всі нащадки опришків, хто сьогодні прийшов сюди. Я зараз фільм показую сучасним опришкам, які пішли захищати власну землю. Не чекали, що хтось прийде, а зробили це самі, як і він. Це легенда. Я розказую історію про легенду, про того, кого вбити не можна. Чому? Бо ми скільки часу ми вірили і віримо до сих пір в привида Києва, в пілота, якого не може збити російський літак, ракета, який один там збиває десятками російські міги. А чому ми в це віримо? Ми це говоримо, пишемо це на шевронах. Герой потрібен людям завжди в той момент, коли вони знаходяться в стані відчаю, коли вони не знають, що чекає їх попереду, коли страх сковує їхню волю і сили, і тоді з'являється герой. Ми героями називаємо того, хто дає нам надію, хто робить якийсь вчинок, якийсь нас надихає і говорить нам, що наше життя буде продовжуватись далі. І ми пробуємо з нього брати приклад. Отут поруч ми дивимося зараз хлопці, які там з камерами на шоломах, там всі з гопрошками воюємо. Ми бачимо в тік-току фільми, які вони самі зняли, коли на нього йде там рота орків, а він один контужений, друг йому перезаряджає зброю, вистрілюється, виживає, вибиває всіх. Як все можна повірити? Що це за... Ну, ми розуміємо, що це реально зроблено, знято. І для нас актуалізується дуже багато речей. Для нас колись була легенда те, що, не знаю, там під Берестечком один козак стояв на мосту і тримав тисячне військо для того, щоб його побратими могли відступити, згуртуватися і дати їм бій. Ми думали, що це легенда. Я тепер так не думаю. Дивіться нас щоп'ятниці о 16:57 на телеканалі «Рада».